Посланні до євреїв в першому розділі, в третьому вірші написано про Ісуса Христа наступне. Він був сяйвом слави та образом істоти Його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на престолі. Чи переживали ви коли-небудь з приводу того, що сонце може впасти з неба, або що місяць може відправитися в іншу частину чумацького шляху? Звичайно ж, ні. Ми знаємо, що Господь утримує сонце та місяць у тому місці, де вони повинні бути. Чи переживаєте ви особисто про те, що з вами може щось трапитись? Господь говорить, що та сила, яка тримає місяць та сонце, збереже і нас. Ми також є тією частиною, яку в своїх руках тримає Господь. Будьте впевнені сьогодні в тому, що Ісус оберігає вас.